До суду привезли лише Сергія Долженкова. Він на сьогодні перебуває в Миколаївському СІЗО через інше кримінальне провадження. А от Євгена Мефьодова з одеського ізолятора так і не доставили. Не з'явилися інші учасники процесу. Суддя зачитав клопотання адвокатів ще 17 антимайданівців. Судове засідання, значить, прийшла заява від адвоката Грушанського в інтересах Шапки. Просить проводити засідання в режимі відеоконференції з апеляційним судом Одеської області. Позицію колег підтримала адвокат Сергія Долженкова та її підзахисний. Неможливо слухати справу, не дізнавшись думки всіх учасників процесу. Є суб'єктивні причини, чому сьогодні практично всі учасники производства не прибули. Видите, яка погода, тому, в принципі, я вважаю, що можна перенести це засідання. А по поводу відеоконференції можна настроїти, я думаю, з апеляційним судом. Перш за все, не доставлено Мефедов. До судового засідання він знаходиться під вартою і в даному випадку сам прибути він не мав можливості. По-друге, я вважаю, що дійсно для забезпечення оперативності судового розгляду даної справи, я прошу все ж таки, як висловився мій підзахисний, настроїти режим відеоконференції. Колегія суддів, порадившись на місці, клопотання щодо проведення засідання в режимі відеоконференції задовольнила і призначила розгляд справи на 23 квітня. Проти не була і сторона обвинувачення. Дійсно, законом передбачено, що необхідно вислухати думку учасників процесу, тобто а також всіх обвинувачених. А оскільки мова у нас є обвинувачений Мефьодов, який на теперішній час також, як і Долженков, утримується в рамках іншого кримінального провадження, утримується під варту, і його не етаповано до Миколаєва, він знаходиться в Одеському СІЗО. Є клопотання захисників безпосередньо обвинувачених, не всіх обвинувачених, тому на сьогоднішній день судом цілком обґрунтовано і законно згідно кримінально-процесуального законодавства прийнято рішення. Нагадаємо, що 18 вересня минулого року Іллічівський суд Одеської області виправдав 19 учасників заворушень 2 травня в Одесі на Куликовому полі та біля будинку профспілок. Прокурор подала апеляційну скаргу. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.